24 жовтня на Закарпатті хмарно з проясненнями, вночі місцями дощ. На високогір'ї з мокрим снігом, вдень на сході високогір'я слабкий сніг. Вночі та вранці подекуди туман, вітер північний 7-12, місцями пориви 15-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8, вдень 9-14. В горах місцями вночі 0-2, вдень 0-5 тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північний 7-12, пориви до 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-8, вдень 11-13 тепла. У Великому Березному без істотних опадів. Вночі плюс 6, плюс 8, вдень плюс 9, плюс 11. У Перечині не очікуються опади. Вночі 6, 8, вдень 10-12 тепла. У Міжгір'ї вночі слабкий дощ. Вночі та вранці місцями туман. Вночі очікується до плюс 7, вдень до плюс 12. У Воловці вдень без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 7. Вдень плюс 6, плюс 8. У Мукачеві без істотних опадів. Температура вночі 6, 8. Вдень 11-13 тепла. У Сваляві вночі слабкий дощ. Вночі 5-7, вдень 10-12 з позначкою плюс. У Тячеві вдень не дощитиме. Вночі стовпчик термометра підніметься до 8, вдень до 11. Хуст вночі слабкий дощ, вдень без істотних опадів. Вночі 7-9, вдень 11-13 вище нуля. У Виноградові не очікуються опади. Температура повітря вночі 7-9, вдень 11-12 тепла. Берегово без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 7, плюс 9, вдень плюс 11, плюс 13. У Іршаві без опадів. Вночі 6-8, вдень 10-12 тепла. У Рахові вночі слабкий дощ, на високогір'ї мокрий сніг. Вночі плюс 6, плюс 8, вдень 9-11 з позначкою плюс.